Законодавство про мобілізацію настільки стало складним, що без адвоката, без юриста розібратись практично неможливо. До того закону, який підписав Зеленський від 18 травня, там вже настільки змін повносили, що сам закон вже по факту читати немає сенсу. Ми коли з вами читали весь закон, весь його проект, а потім і закон, то нині доповнений постановами, різними уточненнями, все. Коротше, кінець. Ясності – кінець. Зроблено все, щоб звичайна людина нічого не розібралась. Так от, вийшла ще одна постанова про Кабінет міністрів. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Абсолютно свіжа постанова, 5 червня 2024 року, 650. Я залишаю її себе в Телеграм, в шапці профілю. Ви можете просто зайти і вбити свою ситуацію, тобто пошукати свою ситуацію. Чи ви там студент, чи ви викладач, чи ви працюєте на підприємстві, яке важливе там для економіки, чи ви державний службовець якоїсь категорії, там у них повністю бронь. Ну і, власне, в цій постанові теж передбачено купа бронювання, купа. Ви знаєте, я коли читаю цю постанову, я розумію, що заховати своїх людей чиновники можуть просто так пху і заховав в різні відомства, структури, помічниками, там, знаєте, ну коротше, війна буде для звичайних людей, війна буде продовжуватись для звичайних людей, от хто б що не говорив, ні один чиновник, ні один родич, при його, ну тільки при його якомусь особистому персональному бажанні, а так воювати вони не будуть, тому що в них можливостей уникнути мобілізації маса, і вони штампують постанови, якими вони дають собі можливості. Раніше, пам'ятаєте, як агресували проти того, що «А що ти, от професор, сидиш, у тебе бронь?» Ребята, професорі в Україні просто ну, відносно чиновників в Україні – це якась мізерна частина. А тепер дозволили і розширили бронювання там такій кількості народу, що професори – це просто там курять десь в сторінці. І ви знаєте, професори – це ще ж не найгірша частина населення, а хто серед чиновників, ви можете здогадатися. Так от професор ходить просто, виконує свою роботу, вчить студентів, займається там науковою роботою, ну якщо нормальний, адекватний професор. А чиновники чим займаються? Чим займаються середньозважений чиновник? Уявляєте? Уявляєте, да? Телеграм в шапці профілю і Ютуб, ми там це проаналізуємо. Ну, а хто хоче почитати, то абсолютно свіжа постанова. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану. Читайте.